За останній час десь кількість продаж зменшилась десь порядка на 30-40%. Це в першу чергу зв'язано із такою нестабільною ситуацією, яка є взагалі в фінансовій системі в державі, і з десь певними побоюваннями громадян стосовно майбутнього, як будуть взагалі розвиватися події. Також велике значення має це також різке падіння курсу гривні до іноземних валют. І це от ті чинники і привезли до цього, що, на жаль, ринок нерухомості у нас в Ужгороді впав. Це стосується як первинного ринку, так і вторинного ринку.